період великодніх свят на українських кордонах спостерігається чимала активність. Цьогоріч без змін. Практично на всіх КПП Закарпаття черги. Така ситуація на пункті пропуску Тиса. Черга при в'їзді в Україну. Виїхати набагато легше, ніж в'їхати. Водії стверджують, декілька годин провели в заторах. Скільки чекали? Багато, 3 години. 3 години? Дуже важко. Прикордонники працюють, справляються. Ну і для тих, хто бажає провести великодні свята у Словаччині, кордони відкриті. На пункті пропуску Ужгород. Черг немає, щоправда. Протилежна ситуація на кордоні і з боку Словаччини. Бажаючих потрапити в Україну чимало, і про це свідчать величезні черги. На пункті пропуску Ужгород-Вишня-Нємецьке ласкаво просимо у Словаччину та зась в Україну. Ланцюг кам'йонів, легкових автівок, туристичних автобусів. Заробітчани повертаються додому на великодні свята, приїздять в Україну і туристи. Щоправда, варто зазначити, на українській стороні після проходження прикордонної перевірки машини з'являються з інтервалом у 20 хвилин. Не на камеру водії нарікають, на повільну роботу прикордонників. Кажуть, у чергах стояли по півдня. Прикордонники ж кажуть, що ситуація прогнозована, а тому під контролем, оскільки на всі свята та тривалі вихідні вона аналогічна. Ситуація прогнозована, і з метою локалізації зазначеної ситуації, створення комфортних умов для перетину державного кордону громадянами, Чопським прикордонним загоном проведено наступні заходи. Це збільшено кількість інспекторського складу, створено додаткові робочі місця з перевірки документів. Спільно з представниками Державної фіскальної служби проводяться максимальні заходи щодо спрощення процедури прикордонного митного контролю. Ситуація однакова практично на всіх контрольно-пропускних пунктах області. Станом на першу половину 14 квітня, зі слів прикордонників, транспортний потік збільшився на 20%. Основний пік збільшення пасажиропотоку очікується сьогодні після обіду, також суботу і, можливо, в неділю зранку, але, як правило, в неділю вже ситуація дещо йде на спад. Тож всім, хто планує поїздку за кордон, слід зважати на ситуацію. Виїхати легше, проте, щоб знову протягом сьогоднішнього та завтрашнього дня в'їхати на територію України, доведеться декілька годин провести в заторі.